До онлайн-сесійного засідання долучилося 32 депутатів з 38. Перше питання порядку денного – затвердження виконання бюджету за минулий рік, який склав 1 мільярд 260 мільйонів гривень. Даний проект рішення було розглянуто на профільній депутатській комісії та депутатському дні. Зауважень та пропозицій не надходило. Шановні депутати, нема запитань? Дякую, приймається. Наступне питання. А ось зміни до бюджету на поточний рік депутати після гарячого обговорення не підтримали та наполягли на більш детальному представленні кожної статті витрат. Заступниця міського голови зазначила, таке рішення обранців громади залишає без фінансування низку сфер життєдіяльності міста. 17 за, проти 1, утримались 15. Дякую, рішення не прийняте. Депутати, я як куруючий зам по освіті і медицині вам зараз всім дуже вдячна. Маргарита Олександровна, ви не нервничайте, це дополнительні гроші. Все так работало. Ні, Сергій Сергійович, я кажу про гігієну в школах, я кажу про дитячі туалети. Не треба кричати, ми вас прекрасно слухаєте. Я зараз кажу про неврологію, яку потрібно піти запускати. Ну як це так? Маргарита Давайте обсудимо ці вопроси дополнительно. Одноголосно підтримали депутати надання фахівцям ЦНАПу повноважень на реєстрацію шлюбів та видачу свідоцтв про народження і смерть. Внесли також зміни у положення про контактний центр, затвердили допомогу особам з інвалідністю по зору. А ось у незалежній перевірці НВК номер 1 фахівцями регіонального центру оцінювання якості освіти відмовили. Не підтримали депутати і делегування функцій замовника по кільком об'єктам комунальному підприємству управління капітального будівництва. Це ще розглядалося питання ще в минулій каденції, коли ми підіймали питання про те, що вчителі у нас займаються будівельництвом, лікарі займаються будівельництвом, і вирішили, що повинна бути структура, яка буде контролювати всі ці процеси. Тому тоді ми вирішили, що буде створене таке підприємство. Зараз працює 6 працівників, було 7. Це якраз к тому питанню, чому ми не проєктуємо. Ми залучали працівників з відповідними сертифікатами. Декілька місяців у мене працював архітектор з сертифікатом, але його не задовільняє заробітна плата в комунальному підприємстві. І він перейшов до частної структури. Також не підтримали депутати і низку питань земельного блоку, наполягаючи на їх більш детальному вивченні. А у розділі «Різди» вчергове торкнулося питання оплати за послуги з теплопостачання.